Не завдяки, а всупереч. Існує думка, що українізація має бути лагідною. Та найефективнішою виявилася та, яку в нас розбудили росіяни. Саме вони століттями намагалися придушити нашу мову, культуру та переписати історію за своїм сценарієм. Але 11 місяців тому все змінилось докорінно. Українці відмовляються від російського та радянського та повертаються до свого коріння, аби на цей раз зберегти його назавжди. Ніяких не можу, такого я слова не знаю. Можу, маю, зможу, знаю, дійти десь туди далеко, знайти то давно, що шукаю. Знайомтеся, це Ганна Кулик. В соцмережах вона відома як сучасна українка з Дніпра. Кожне відео в TikTok набирає сотні переглядів, а за сторінкою стежать понад 26 тисяч підписників. Блогерка прагне органічно поєднувати сучасний стиль з елементами традиційного образу. Проте поки не вважає себе експерткою, адже для того треба глибоко занурюватися у вивчення культури. Бо насправді все не так просто. Тема глибока та має безліч важливих деталей. Думаю, багато хто бачив такі випадки, коли брали українські хустки, вшивали їх в елементи сучасного одягу, а ті хустки були вже таким спадком, котрий не можна було взагалі там можливо чіпати, не говорячи вже про те, щоб осучаснювати саме таким способом. І справді, нещодавно в соцмережі стався справжній скандал через те, що один з магазинів вирішив заробити на так званому сучасному українському одязі. Вони порізали вишиті полотна, деяким з яких було понад 100 років. Ганна такий підхід до українізації не розділяє і береже свій спадок. Це рушники, котрі вишивала ще моя бабуся. Це все, вони вже тут не відпираються, бо намагалися, але це все от мережево, все це вишивала бабуся вручну, як правило, після роботи в полі. А це дует «Folk Blondes». Дівчата виконують народні пісні, сучасні і власні твори. Анастасія співає, грає на фортепіано та вже понад 10 років на бандурі. Захопилася струнним інструментом завдяки прикладу старшого брата. Говорить, музика – це величезна складова нашої культури, яку треба вивчати та поширювати. Я думаю, це дуже важливо не тільки зараз, у такий час, а це було важливо і раніше, і буде важливо потім, коли буде мир. Бо це наша культура, і її треба знати у будь-який час, не тільки коли йде війна, треба знати себе, свою культуру, здобутки та розбиратись у музиці та національних інструментах. А Софія грає на флейті й домрі. Та зараз в її руках кобза. Дівчина також співає, а з 10 років ще й пише вірші. Раніше робила це російською, та з минулого року повністю змінила мову творчості. Через час, коли були якісь певні обставини, які надихнули мене на написання віршу, і я згадала, що тепер тільки українською. Просто все полилося з душі і вийшло написати. І ось досі всі мої нові вірші, я їх пишу лише українською. Усі героїні нашого сюжету вивчають, поширюють та своєю працею створюють українську культуру, популяризують її. Для багатьох митців з початком російсько-української війни та після вторгнення 24 лютого творчість перестала бути чимось аполітичним. Ба більше, вони збагнули, що мистецтво – це також спротив, потужна зброя проти русифікації та захист наших кордонів як ментально, так і фізично. Катерина Аникієнко, Юрій Смирнов, Олег Родіонов. Open News, телеканал «Відкритий».